ноту з вимогою вказати координати українських катерів, затриманих під час інциденту в Керченській протоці, до Росії направило МЗС України. Про це повідомив очільник відомства Вадим Пристайко. Нагадаю, торік, 25 листопада, військові федерації в Керченській протоці обстріляли і захопили українські військові кораблі «Бердянськ», «Нікополь» і буксир «Яникапу». Тоді в полоні опинилися 24 моряки. Додому їх повернули лише через 9 місяців. Я хотів би подивитись, коли ми отримаємо ці кораблі, чи залишились наслідки обстрілу цих кораблів, чи ця затримка пов'язана з тим, що вони поступово ремонтуються і зникають ці якраз дири від обстрілів наших бойових кораблів. Ніякої затримки з нашого боку тут немає. Наші військові готові в будь-яку точку прибути і забрати наші кораблі.